Юрій Миколаївич, ну от можна сказати, що трохи більше року ви як на посаді відеотуризму новоствореного при обласній адміністрації. А як скажете, по суті, що вдалося змінити за цей рік і які процеси зрушити з місця? Перше, мабуть, нерозуміння суб'єктів нашої туристичної структури, що потрібно якось об'єднувати для того, щоб досягати загальні мети. Всім зрозуміло, Сумщина знаходиться в стороні, на кордоні. І багато цікавих проєктів, кампаній рекламних завжди нас обходили. Бо, по суті, ніхто не розглядав, що на Сумщині можна щось заробити. А туризм на сьогодні – це чітко зрозуміла ланка економічної складової. Якщо людина це розуміє, вона починає вкладатися, розвивати свій бізнес, орієнтуватися безпосередньо на туриста, бо на Сумщині торгівля розвинена неймовірно. У нас багато торгівлі, але виробництва не так багато. Яким чином ми виживаємо, ми знаємо. Бо історія каже, 100 років тому теж було саме. Місто Суми було завжди дороге. Це, дивіться, старі викладки, аналітику, там губернські якісь там дослідження аналітичні. Суми завжди дорогі. Ну, традиційно це є, але класно було б, щоб ми, крім того, що дорогі, ми могли подавати цікаві продукти. Що скажу? Мабуть, з'явився майданчик комунікаційний серед суб'єктів туристичної структури. До цього не хотіли між собою говорити, бо вони всі вважали себе конкурентами, потенційними жорсткими конкурентами. Але для того, щоб досягнути більш швидкими темпами якісь результатів позитивних, потрібно об'єднуватися. Цікаво відмітити, що, хто каже, дороги погані. Ну, дороги по Україні зараз ремонтуються, йде підлаштування, але навіть якісна поставлена дорога за 4 роки не значить, що через 4 роки у нас буде крутий туристичний продукт. Бо потрібно цього підготуватися, туристична локація повинна бути сформована, люди повинні бути, скажімо, готові прийняти людей, які приїжджають з інде. На сьогодні ми навіть знаємо, що сплав, який відбувається по нашій території, харків'яни використовують наші річки, вони навіть знають, які території вони грибуть. Тобто, от так же така штука є. А якщо ми говоримо про принади, ресурси у нас присутні. Знову підтверджую річки. Це, мабуть, важлива ця штука, навколо якої будемо зараз активно розвиватися. Ведемо зараз переговори, я казав, але це не просто Greenways. Є така європейська складова, коли формуються старі такі позиції щодо формування маршрутів активного відпочинку, немоторизовані. Тобто річка, сплави, велосипед або піші. Європа на це пішла, люди за це готові платити гроші, якщо є куди, і супровід, або самостійно. І зараз з Українською асоціацією якраз активним туризмом це ми проговорюємо і шукаємо варіанти, де краще це пілотно запустити. Скажу, що приємно активні спільноти підійшли до цього питання по співпраці з держорганами, наприклад, є громадська організація «Велосумщина», що цікаво, самі прийшли, запропонували свої послуги. Зараз з ними працюємо, перші веломаршрути. Бо ми розуміємо, що… Вони готові ділитися інформацією, а кошти вкладати повинні ми. Бо чітко зараз звертають увагу фахівці ринку, які розвивають туристичну індустрію або сформують передумови і туристичні кластери. Якщо громада сама не зрозуміє, це спільнота людей, які бажають це зробити, каже, зовнішній експерт, який би класно не був, не працює. До речі, була виставка міжнародна, 25-та, красива, юбілейна, на якій, правда, в Україні запропонували нову форму підходу участі регіонам, вони були картонні. Ну, десь це дуже якби згармонізувало загальний такий вигляд української стенду, експозиції, бо, по суті, вони десь були однакові. Не так було багато можливості десь себе докрити. Але ми підійшли так креативно до цього оформлення, створили маленьку фотозону, де представили таким великим масштабом краєвид нашої річки. І за рахунок королівських рушників, там прикрили коти. І червоний колір класно відокремив нашу експозицію, якщо дивлюся так скрізь. Ми проглядалися. Підходили люди, казали класно, приємно. Потім так трошки скажімо, за лаштунками, типу, Сумщина молодці, приємно визнавати, чесно, коли не кажеш про це, ну, як ми там класно виступили чи ні. Молодці, працювали на експозиції гарно, матеріали цікаві, типу, ви бачимо, що Сумщина йде таким поступом стабільним, бо до цього, кажу, інформації мало про вас було. Ну, на мій погляд, кількість уваги людей трошки зменшився, мабуть, осінь все ж таки така стагнація, є зима, і, можливо, ми не є таким сильним курортним відпочинком, окрім західної України. Да.
то я знаю, що весною буде серйозна поділа. На сьогоднішній день чи має Сумщина якісну промоцію на рівні області, на рівні України? Як окремі ресурси мають. Але є таке перше правило рекламного бізнесу – не рекламуй то, що не є якісним достатньо. Ми можемо забезпечити зараз сильну якісну промоцію загальну. Але коли людина прийде на місце, вона повинна зустрітися з тим сервісом, який ми позиціонуємо. Може створити круті ролики, ми вже навчилися робити, і у нас є. Ми зараз робили маленькі, такі по більше 10 секундочок ролики, емоційні, типу «Вау, Сумщина», з тим, щоб людину зачепити, привернути увагу. Вона побачить, хоп, цікаво, опа, Сумщина, будемо шукати, що воно таке. Над цим ми працюємо. Але також працюємо, щоб уже на місцях з'явилися такі осередки активні, щоб вони покращували сервісну складову. Ви знаєте, перший раз в цьому році ось осені нам заявили, що готелі повинні підняти рівень свого сервісу. Дороги дорогами, вже про готелі заговорили, що якщо навіть привозити по темі ділового туризму мається людей, то не мати зупинитися, щоб надати якісні, скажімо, умови для проживання. Для мене це нова така тема. Навіть питання не в кількості, в якості. Тобто шукаємо варіанти, як теж таки змусити наші готельні комплекси цього підійти серйозно. До речі, планується спільно з Центром розвитку міста Суми бізнесу 16 або 9, зараз уточнюється дата, воно листопад, перша половина листопада, форуму готельно-ресторанного. Я зразу, якщо така нагода є, запрошую всіх учасників готельно-ресторанного бізнесу прийняти нашу інформацію, коли буде анонсування, і активно долучитися до цього. Бо, по суті, це одна із головних ланок для того, щоб турист залишився доволеним, коли приїхав до нас. Бо забезпечити якийсь актив драйв ми вже навчились, більш-менш так уже, йдемо до цього. А проживання, воно повинно бути стабільним для нього, звичним, щоб це не було якось закреплено. До речі, по маршрутам ми почали розмову, провели Сумщину його. Готові сказати, що люди самі налаштовані на створення маршрутів, поділитися, маркувати. Від нас чекають допомогу методичну, теж ми вивчаємо досвід інших областей. Будуть у нас маршрути, будуть марковані, прийдемо на цього однозначно, сформована група у нас, яка згідно регламенту повинна працювати по маркуванню, знакуванню маршрутів. Йдемо до цього. Не все так швидко, як бажалось би, але я бачу, що люди йдуть на спілкування. Музеї йдуть на спілкування, готові ділитися інформацією. До речі, хочу сказати, що туризм має стати, мабуть, такою ланкою цікавою, коли об'єднувати можна бюджети і ресурси різних структурних підрозділів. Зараз є проблематика національно-патріотичного виховання. Яким чином? Внутрішній туризм. Є проблематика військово-патріотичного виховання. Яким чином? Внутрішній туризм, казацька доба, надбання. І на сьогодні зараз з управління молоді та спорту опрацьовуємо ці питання. Хочу сказати, що ми бачимо, що освіту потрібно долучати, культуру. І оці спільні завдання, які зараз ставляться перед нами, дозволяють переглянути деякі підходи до екскурсійних маршрутів, зумовити, напрацювати методичну базу для освітян. Але все ж таки є необхідність якісного подання матеріалу. Мабуть, всі знаєте, що якщо екскурсовод цікаво веде, всі такі вроді хапа, класно, слухать. Якщо ні, достатньо відсотків гавло. Так от, на сьогодні теж опрацьовуємо зараз форму підтягнути європейський досвід ЄС Українська асоціація гідів. До речі, сьогодні якраз була розмова щодо співпраці з тим, щоб все ж таки навчати сумчан якісному формату, який вже навчена Європа. Це гід, це вже не просто екскурсовод. А які проекти, які були реалізовані впродовж цього року, ви б назвали успішними? Тобто, що вдалося зробити якісно? Похвалитися можна співпрацею з ГУ «Україна». Результат, за півроку ми досягли всіх поставлених завдань. Створені ресурси Discovery, SMUA. Тобто, на ньому зібрані найкращі, на наш погляд, на сьогодні приклади туристичних ресурсів, можливість планувати маршрут. З ними пропрацьовані було декілька заходів навчальних, де семінари були, де тренінги були. При цьому активно співпрацюємо з Центром розвитку місцевого самоврядування, теж спільні проєкти. Це те, що ми використовуємо для того, щоб задіяти цільову аудиторію. Щоб аудиторія вважала, що не бачила, що тільки відділ туризму працює. Ми працюємо загально, згуртовано,
те, що нам дозволяє показати, що туризм вже є не просто культурна складова, а реально економічна складова. Це те, що можна відмітити. Також напрацьовані поліграфічні нові матеріали. Таким чином ми, відшукуючи якийсь формат новий по популяризації, контактуємо безпосередньо на містах, з районами. Приємно відзначати, що вони вже нас більше бачать як партнери, а не просто як державну установу. Ви вже сказали, що осінь – це період такого затища, да, і дуже такого зниження активності туристичної. Все ж таки, чим займатиметься ваш відділ взимку, да, щоб з весни почати з новим подихом, з новою силою розвивати цей напрямок? Маршрути активного туризму. Активного – це буде велосипед, це буде сплави. Однозначно. І якщо по Greenway ми якісно зможемо пропрацювати, вони якраз нас посилять з точки зору рекламної теми і промоції. Це реально. Також плануємо підтягнути увагу громадськості по нашим містам літописним. Це Путиль обов'язково, Ахтирщина, Глухівщина, бо наступний рік теж цікаво, 350 кругла дата по Кротовській битві, от щоб я зараз порав себе. Тобто теж відшукаємо варіанти, як можна підтягнути цікаві заходи, серйозні заходи з тим, щоб вони також долучені були до туристичної складової. Це і навчальна складова, це освітянська і краєзнавча. Є моменти, ну, десь, можливо, трошки нас не дочуваючи, але ми все ж таки комунікацію постійно тримаємо і бачимо, що вчора нас вроді не чули, сьогодні вже готові до співпраці. Чи є на сьогоднішній день порозуміння з обласною владою та депутатським корпусом? Є. Завдяки корпусу депутатському ми працюємо. Комісія уважно, скажімо, дивиться на нашу роботу. Є де нас, скажуть, отут по-іншому подивитися потрібно, тут краще так зробити, тут вважаємо доцільніше так. Це говорить про те, що дійсно відкрита є прозора робота, бо якби їм не цікаво було, мабуть, казали, все добре і все. Тобто є пропозиції, є конкретика. Я дуже вдячний за те, що депутати осторонь не стоять. І дуже надіємося на те, що якщо будемо зараз змінювати пропозиції, внести до наступної програми, щоб вони дійсно нас почули. Бо хотілося б уже виводити такі продукти, як Кротовська битва, Калнишева рада, теж фестивалі Чехов, Фест, на інший рівень, скажімо, до міжнародного підтягування. Бо вони можуть чітко стати ланкою при приверненні уваги до Сумщини. Торстянець. Позитивніший приклад. Про нього бувати не говорю, бо вони красавчики самі. Вони вже працюють. За 6-8 років створили вже образ. Місце вже сприймається як професіонал підготовки і прийняття різних заходів. А це дозволяє зараз привертати увагу на сильної складові. Дивіться, скільки грошей зараз Торстянець долучає. Але це ж не просто так, що такий красивий дядько чи якась команда. Бачить, як територія розвивається. Якщо територія розвивається і міло розпоряджається грошима, які є, інвестори готові давати. І плюс держава теж фінансує, бо теж бачить, що в них є уміле використання наданих грошей.